Ну, я і думаю, якщо така знижка, треба брати. Ну, того я купила 5 пачок. Молодчинка, добичиця наша. Доча, а тобі як новий чайок? Чекайте, а де старий чай зі слоном? Мам, він у нас 100 років тому закінчився. Шкода, добрий був чай. І слон красивий. Лірунчик, а передай мені пару печенюшок. Ага. Ліра, а ти можеш хоч 5 хвилин посидіти без свого телефону? Наприклад, з сім'єю поспілкуватись? А? Від телефона, кажу, відлипни. Не можу. Ми з дівчатами у групі «Кращі подруги, але без Крістіни» обговорюємо останній пост Крістіни в інсті. Да, не дарма я боялась, що донька у нас залежною виросте. Як? Ліра, ти щось приймаєш? Звідки в тебе на це гроші? Боря, у неї залежність від гаджетів. От заберу телефон на один день, точно ломка почнеться. Та хто б казав? Таке враження, наче у вас немає ніяких залежностей від гаджетів. До речі, ви ж зараз теж дивитесь це відео зі свого телефону. Зізнавайтесь, багато часу в ньому проводите. Ну і не забувайте поставити вподобайку під цим відео. Так ви дуже підтримаєте цей канал. В мене залежність. Цікаво послухати, яка ж. Мам, у мене щось на спині вискочило, подивишся? Лірич, в мене серіал. Мам, воно вже по всій спині. Можеш помазати? Не зараз. Важлива серія. Мустафа має зізнатися у коханні. Мам, мене кладуть в лікарню на операцію. Допоможеш зібрати речі? Почекай, тут така драма. Мустафа зізнався, який не відповів йому взаємністю. Гаразд. Ну, можливо, в мене є легка залежність від телевізору. Легка? Ану, покажи, де ти там ховаєш пульт? Опа, ось він де. А я вже повірив твоїм казкам, що його домовий вкрав. До речі, ти татусю нічим не краще. Цікаво. Сім'я, перед тим, як ставити ялинку, нам треба зробити генеральне прибирання. Так я цей, в гараж. О, Боря, слухай, мені сьогодні такий сон цікавий приснився. Так я цей, в гараж. Тат, у мене сьогодні в гостях подруги. Веди себе нормально, ок? Так я цей, в гараж. І що, скажете, я не права? Так цей, я в гараж. Сидіти. Ну, така що? Гараж – це навіть ніякий не гаджет. А от самогонний апарат, який в тебе там стоїть, дуже навіть гаджет. І всі ми знаємо, навіщо ти бігаєш у той гараж. Враховуючи, що машину ти давно продав. Аргумент. Ліра права. У нас у всіх є свої залежності. Он Ксюша теж. Цілими днями свої кульки дурнуваті лопає. Ігроманія – страшна річ. У мене був друг ігроман. Так він через борги без квартири лишився. Ось-ось. Тому я пропоную нам всім пройти детокс. Що за детокс? Роблок знаю, детокс не знаю. Там складно проходити. Це не гра. Це цілий день без гаджетів. Тому прошу всіх здати їх. Ні, так не чесно. Ну я ж щойно дійшла до 1745 рівня. Хай тоді і бабуся віддає. У бабусі немає гаджетів. А слуховий апарат? Ну, чисто формально Ксюха права. Гаразд, мам, навушник. Нащо? А, чекайте, чи ми будемо грати у фанти? Тоді давайте. Ну що, скільки вже там часу пройшло? 1 хвилина. Нормально. Значить, залишилося всього 11 годин 59 хвилин. А ви знаєте, головне чимось себе зайняти. Комусь треба щось попрати. Що ти кажеш, доню? Кажу, попрати треба. Та ні, дякую. Поспати поки не хочу. Я відчиню. Лярчик, привіт. Ти як? Та так собі.
Чекай, а ти як дізналась? Тебе цілих 10 хвилин не було в онлайні. Я дуже розхвилювалась. Я дуже рада, що ти прийшла. Пішли до мене. Марія Степанівна, а у нас вдома є щось, ну, випити? Так, можеш вибити килим. Вже давно пора. Та ні, випити в сенсі алко. Алка? Алка мені недавно дзвонила. Каже, ревматизм її вже замучив. Ой, забудьте. Ліартика, в чому проблема? Давай я тобі просто дам свій телефон на деякий час. Мені батя все одно купив 15-15 айфон. А навіщо ти одне слово два рази повторила? Ну, тому що в мене тепер реально 15-15 айфонів. Було ще 14-14. До речі, можу тобі 14-й дати. Ну, це зараз, звичайно, зашкварно, але... Та ні, так буде нечесно. Я маю протриматись. А давай ти мені краще перескажеш, що там було сьогодні цікавого в інсті. Коротше, Віка виклала фоточку з ресторану. Там така гарна скатертина, велика біла тарілка. По краям, знаєш, так соусом намальовані якісь візерунки. І по центру великий шматок лосося. Вау! Я б точно поставила лайк. І знаєш, як вона цю фотку підписала? Як? Дуже смачна лососька. Чи правильно казати лососіха? Класична Віка. Так, а сторіси мені перескажеш? Опа. А це що за дегустація кефіру? У кефірі 0,01% алкоголя. Намагаюсь хоч щось відчути. Ти ж 2 місяці тримався, а зараз що? Ну так а ти ж знаєш, як воно. Коли не можна, ще більше хочеться. А ти що робиш? Серіали у сусідки слухаю. Сьогодні фінальна серія. Мені дуже треба дізнатися, з чого бере кінь. Бути з Мустафою чи безтурботно скакати по полям. Ой, а я, кажуть, щось все-таки відчув. Ой. А, ще, там така собака їде на свині, ну, під веселу музичку, і підпис «Я і моя колишня». Клас, ржучий смайлик, однозначно. А, так, ну, посторісам, наче все. О, дякую, ти мене прям виручила. О, чекай, а в тіктоці що нового? Угу, там новий тренд. Я музику точно не пам'ятаю, але там такий танець, типу... Тун-тун-тун-тун-тун. Блін, стільки всього цікавого пропускаю. О, це ти ще не бачила? Вогник-вогник, жарко-жарко. А це що таке? Навіть не знаю, як пояснити. Ну, покажи хоч приблизно. У, вогник-вогник, жарко-жарко. У, вогник-вогник, жарко-жарко. Ги-ги-ги-ги-ги-ги. У тебе напад? Ги. Та ні, це тренд. Може, я погано показую. Ой, а хтось в двері постукав, чи мені здалося? Та можна трохи тихіше. Я нічого не чую. Ще одна хвилина. Ну, насправді це було не так і важко. Погоджуюсь. Ти що, пив одеколон? Ні. Бачиш, мам, я цілий день провела без телефона. Значить, ніякої залежності в мене... 12-та! Серіальчики! Так, я цей в гараж. А я нарешті зможу почитати ваші коментарі. Пишіть, а вам було би складно провести цілий день без телефону? В сенсі без телефона. Як це що, не соромно, боже, доросла дівка? Ей, і поверніть бабусі слуховий апарат.